Мойсей Угрин і його браття називалися Угринами, так називалися жителі тогдашньої Карпатської Руси, котрі вже рахувалися якби за горами, де вже правлять угри. Ну, вони не були угри, вони не були венгри, не були мадяри. І чому їх вписали у мадяри, ніхто не знає. Но уперто і російські, і українські церковні історики називають цих братів венграми, мадярами. Ми перелистали всю мадярську історію, їхню церковну історію. Мадярщина не посилала ніяких своїх учителів слав'янського язика, слав'яно-руського, да вони самі не знали, да й мадяри самі ще школ не мали. Вони коли прийшли за Карпати, вони від крім кумиса нічого і не пили. Вони не знали про виноград. То їх все навчили наші предки. Но головне, що і на Галичині є село Угриново. Тобто виходці із Галицького села теж могли називатися Угрини. От чому ми утверждаємо, не були Мойсей Угрин, Георгій Єфрем мадярами, вони були угринами-русинами, і в Закарпатті сотні прізвищ нині Угрини, і в нашому соборі є Угрини. І ми кажемо, Господи, ну що стоїло історикам дописати? Ні, не дописали, отримали образування, від кого не сказали. Мало того, пропустили з життя Бориса і Глеба то, що їх брат Святополк захватив силу і обманом Київський престол. І ніхто не знає до сих пір, умер ли Володимир своєю смертю від болезні, котру терпів, або міг бути вже добитий не своїм рідним сином Святополком, котрий зайняв престол Київський. По крайній мірі, дуже таїнственно умер Володимир. Да й потім армію хтось винудив із Києва вийти проти нібито печенегів. І от Борис із армією йде з Києва вон, а печенегів не є. І от історики пишуть, опять обманюють. Напевно, печенеги перепудилися і втікли. Що це за історія? Реально другое, не було печенегів. Заговорщики в Києві вивели армію, щоб безпечно захватив престол Святополк Окаянний. Пізніше браті узнають, Борис і Глеб, що брат зробив їх старший переворот, то вони не хотіли з ним воювати. Армія казала: Борисе, вертаймося, ми наведемо порядок, брата твого накажемо, да всіх учасників переворота, котрі допомагали Святополку, накажемо. Ну, розумів Борис, треба пів Києва вирізати. І сказав: ні. Армії каже: я вас розпущаю, а я не підніму руки проти брата свого. Так поступив і Глеб. І вони, маючи військову силу, не пішли проти брата свого, тим самим зберегли тоді мир. Будучи похожими в житті хоч маленько на святих, ми тут діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.